вас в ефірі програма «Про важливе», і сьогодні у нас в гостях Тарас Цимбалістий, доцент кафедри конституційного, адміністративного та фінансового права Тернопільського національного економічного університету. Вітаю вас. Добрий день. Отже, сьогодні ми говоримо про конституцію, оскільки завтра ми відзначаємо 21-й її день народження, і хочеться все-таки згадати, який наш основний закон, чи він за ці два десятки років не застарів, чи він потребує змін, і взагалі повернутися на ці 20 років назад, коли конституція була прийнята. Здавалося, це було зовсім нещодавно, ця конституційна ніч, бо конституція приймалася вночі. Так склалися тоді політичні обставини, що далі тягти було вже нікуди. Конституція України була прийнята найпізніше серед усіх країн, які були колись республіками Радянського Союзу. 5 років країна жила за старою зміненою радянською конституцією, поки у 95-му році не був підписаний на 1 рік тимчасово між президентом і Верховною Радою конституційний договір, в якому було визначено, що він буде діяти лише протягом 1 року. І тому саме вночі і приймалася ця конституція, що далі на наступний день в державі наступав би хаос. І взагалі всі правила гри, які до того діяли, вони втрачали би чинність. Тому саме, значить, і таким чином приймалася конституція. Але це не означає, що вона приймалася поспіхом. Навпаки, 5 років напередодні йшла активна робота по підготовці тексту конституції, узгодженню. Це уможливило якраз той результат, що була 28 червня прийнята оця конституція, яка за оцінками багатьох експертів тоді визнавалася чи не найкращою, або однією з найкращих у Європі. Ну, згодом це мало свої також і певні негативні наслідки. Зокрема, те, що конституція увібрала максимальний обсяг норм про права і свободи людини і громадянина, а потім з'ясувалося, що держава не має можливості їх фінансувати, реалізувати, суто з бюджетних таких міркувань. Власне, от саме ця причина стає, певне, що витоком тих змін, які відбувалися впродовж 20 років, так? Чи не всі зміни якраз відбувалися? Ні, якраз всі ті зміни, які відбувалися впродовж тих 20 років, вони якраз прав людини не стосувалися. Вони стосувалися перерозподілу повноважень між вищими органами державної влади. А таких метаморфоз, таких змін, які аналогів яких немає жодна зарубіжна країна, дійсно в Україні було чимало. Після того, як в 96-му році конституція була прийнята, до 2004 року вона діяла без жодних змін, а у 2004 році вона зазнала перших змін. Бо тоді в розпал помаранчевої революції було досягнуто політичної угоди між провладними силами і опозиційними. Угоди щодо того, що змінюється конституція і послаблюється повноваження президента. Тобто провладні сили тоді не заперечували активному спротиву, не чинили обранню тодішнього кандидата Ющенка на посаду президента, але за умови, що він буде мати не такі повноваження, як мав президент Кучма. На тому і зійшлися, змінили конституцію. У 2004 році. До 2010 року ця конституція в саме такому варіанті діяла, допоки не було обрано іншого президента. Інший президент, коли був обраний в січні, відразу обрав курс на посилення своїх повноважень. Ну і в тому вигляді, в якому ці повноваження йому давала чинна на тоді конституція, його це не влаштовувало. І він через Конституційний суд домігся відновлення дії первинної редакції конституції. Але і це ще не було все. Бо у 2014 році, вже коли була Революція Гідності, суспільство і вищі державні інституції, власне, дійшли компромісу щодо того, що от така концентрація, надмірна концентрація повноважень в руках президента якраз і уможливила зловживання ним повноваженнями. І, власне, це призвело до того народного збурення, народного спротиву. Відповідно, чергова серія відновлення, власне, тої редакції, яка в 2004 році була редакцією Конституції. Тому ми маємо таких 4 таких етапи конституційного правотворення, основних етапів. Звичайно, до Конституції вносилися також інші зміни. Зокрема, минулого року в червні були внесені зміни наймасштабніші такі до Конституції, але вони стосуються лише судово-правової реформи. Так. Ви вважаєте, ці зміни були правильні? Очевидно, що так, здебільшого так. В основному вони, звичайно, були обумовлені тими проблемами, які були в судовій владі, також стосувалися вони статусу прокуратури, адвокатури. Тому, звичайно, так, вони були на часі. Однак зміни і далі продовжуються, і зараз, напевно, хіба лінивий політик не говорить про те, що нам або потрібно вносити зміни в Конституцію, або приймати нову. Як ви вважаєте, це популістське висловлювання, чи дійсно є така потреба?
Бачите, тут можна сказати по-іншому, що не можна захоплюватися надмірним реформуванням Конституції, бо Конституція, на відміну від інших законів, вона має основоположний характер і вона має ще таку юридичну властивість, як підвищений ступінь стабільності. Не може та Конституція змінюватися часто, як змінюється будь-який закон. Бо інакше це не Конституція, інакше це такий собі закон на потребу. Ну, розмови про те, щоб приймати нову Конституцію, зараз активно вже не ведуться, але йдеться про те, що має бути реалізований другий етап конституційних змін, тобто внесення змін до Конституції в частині децентралізації. Це набагато більша проблема, і проблема ця пов'язана з тим, що немає у парламенті відповідної кількості народних депутатів, які готові підтримати цей законопроект. Свого часу, якщо ви пам'ятаєте, саме під Верховною Радою, тоді, коли були ці протести, які закінчилися вкиданням гранати і жертвами, вони якраз були в той день, коли Верховна Рада вперше в першому читанні розглядала законопроект про внесення змін до Конституції, саме які стосувалися децентралізації. Ну, таким чином, зараз хіба за умови, якщо будуть певні підстави вважати, що це може пройти через Верховну Раду і бути прийнято, то воно буде тоді виноситися в зал. Бо там не просто проста більшість необхідна, але конституційна більшість, тобто 300 народних депутатів. Це дуже багато, з врахуванням того, що усіх народних депутатів зараз не 450, а менше. Бо не обрані в Криму і в окупованих територіях Донецької, Луганської області. Водночас ми маємо медичну реформу, яка вже от практично з липня починає більш-менш повноцінно діяти. Вона трохи суперечить Конституції, оскільки в Конституції передбачені норми про безкоштовне лікування. Так? Держава має забезпечувати людей. Зоплати медицину, так, мають на увазі. Так. Власне, так. Угу. Ми переходимо до страхової медицини. От я якраз почав з того, що Конституція в 96-му році, коли приймалася, то ми хотіли тут здатися, видатися всім найкращими, але ми потрапили в таку пастку, коли ми стали заручниками от того тексту Конституції, який є. І в Конституції є також інша норма, яка каже, що при внесенні змін до Конституції не допускається ліквідація або звуження обсягу тих прав і свобод, які там вже є. Тобто ми назад дороги не маємо, маємо дорогу лише вперед, але дорога вперед пов'язана з тим, що, як я вже сказав, держава не в стані фінансувати оці всі медичні програми. І тому тут, напевно, очевидно, якийсь потрібен компроміс. Аналогічно, можливо, є компроміс в частині освіти, здобуття освіти. Скажімо, право на безоплатну освіту за державним замовленням мають ті, хто показує відповідний рівень знань за зовнішнім незалежним оцінюванням. От вони мають якраз і реалізують своє право на безоплатну освіту. Усі інші можуть також, але вже на платній основі. Тобто проблема в тому, що в нас немає бюджетного забезпечення Конституції, можливо, оцей момент не був тоді врахований в 96-му році, і тепер нам потрібно якось виходити з цієї так, ситуації, так, правильно? Так, він тоді не був врахований, тоді, я кажу, ми, тобто як держава, ми хотіли отримати найкращу Конституцію. Ми фактично її отримали. Ну, звичайно, що іноді виникають певні проблеми, але проблема в тому, що, можливо, не до кінця злагоджений механізм взаємодії між вищими органами державної влади. І от саме цим і зумовлені ці зміни, які вносилися, про які я вже розповідав. Але, власне, досить дискусійне питання, чи взагалі ми можемо в наших умовах теперішніх змінювати Конституцію? Чи не буде це антиконституційно? Вносити зараз зміни? Тобто, чи ні? Чи навпаки це є в рамках нашої Конституції, основного закону? Ну, можливо, я так розумію, ви маєте на увазі те, що в умовах, коли не зовсім мирний час, а йде війна, так? Так. Ну, бачите, ця проблема, вона в конституційному праві, вона свого часу була досить жваво обговорювана. Справа в тому, що в Конституції справді є норма, яка передбачає, що при запровадженні воєнного або надзвичайного стану... Це 151-ша стаття. Не може бути змінена Конституція і не можуть бути проведені вибори. І вперше ми з цією проблемою зіткнулися тоді, коли проводилися в Україні вибори президента 30 травня, якщо я пам'ятаю, так, 14-го року. Потім восени були вибори народних депутатів, а потім постало питання про необхідність внесення змін до Конституції. І справді дехто казав, що не можна вносити зміни до Конституції, тому що тим самим ми порушимо норму Конституції, яка каже, що при запровадженні воєнного і надзвичайного стану не можна змінювати Конституцію. Але інші казали, так, воєнний стан у нас не запроваджений. Не було указу президента, яке затверджується рішенням Верховної Ради про запровадження воєнного стану. Тобто формально воєнного стану у нас немає. І крапку в цьому питанні поставив свого часу Конституційний суд, бо ті законопроекти, які подаються на розгляд Верховної Ради щодо внесення змін до Конституції, вони повинні пройти перевірку у Конституційному суді.
ну, на предмет того, чи не порушують вони суверенітет, незалежність, права і свободи і деякі інші речі. І якраз от з цього питання Конституційний суд висловив свою позицію про те, що якщо воєнний стан не запроваджений указом президента, яке затверджене рішення Верховної Ради, то це не є перешкодою внесенню змін до Конституції. Тобто загроза військового, для прикладу, якась військова загроза, в якій ми зараз перебуваємо, тобто вона не вважається як воєнний стан? Тобто не є умови воєнного стану, так? Воєнний стан не запроваджений у нас указом президента. Тобто доки він не буде декларативно? Так, у нас немає воєнного стану. У нас, можливо, є стан війни. Це дещо інше. Тобто такі обставини, такі умови, які зумовлюють от ці події, свідками яких ми всі є. Але формально воєнний стан не запроваджений. І не запроваджений він через деякі там свої причини, це зрозуміло. Але запровадження воєнного стану, воно було б також і пов'язано з певними наслідками, часом і негативними для звичайних людей. Тобто це є обмеження їхніх прав, свобод, там таке всі інші речі. Ну, очевидно, ми, певно, втратили час. Для запровадження воєнного стану, може, справді це би свого часу було ефективно для вирішення тих проблем, які були на Сході. Ну, але, очевидно, зараз, напевно, це вже не є настільки актуально. І хіба би у випадку загострення ситуації, тоді би це було доречно. Так. Повернемося трохи до 2010-го, коли відбулися зміни за президентства Януковича, зміни до Конституції. Так. Вони тоді були антиконституційні, правильно? Чи можна було в таких випадках взагалі, чи передбачено в Конституції право народу на повстання, так би мовити, коли влада поводиться неконституційно? Як такого, права на повстання в Конституції не закріплено. Хоча, і зрештою, це і є загальною такою практикою західних, зокрема, європейських держав. Хоча подекуди в окремих конституціях це закріплено, зокрема, в Конституції Німеччини таке є. Ну, але це не означає, що громадяни, реалізуючи свої інші і загалом свої права і свободи, не можуть відповідно виражати свою волю щодо незгоди з політичним курсом, наприклад, з прийнятими стратегічними рішеннями в частині реалізації зовнішньої політики там і взагалі державного будівництва. Тому от ті події, які в 13-14 році, вони власне і були результатом от такого явища, так. Ви є прихильником того, щоб наша конституція залишалася такою, як вона є, чи ні? Чи її потрібно докорінно змінити один раз і на майбутнє більше вже не змінювати? Тут, бачите, якщо аналізувати текст Конституції, то він, я не скажу, що він є бездоганий, але це нормальний текст Конституції. Так? Тобто тут можна до нього якісь висувати претензії, але тут, але проблема тут в іншому, в частині реалізації Конституції. Тобто її, напевно, спочатку треба виконати ту, що є Конституція, і реалізувати в повній мірі, аж потім переходити до того. Бо ми можемо брати за ту чи іншу сферу якихось змін, але яка з того користь, якщо ми і далі не будемо реалізовувати те, що там написано. Ну і крім того, якщо би дійшло до того, що Конституція буде прийматися нова, то очевидно, тоді треба встановлювати якусь норму про те, що той текст, який прийнятий на певний період, там 10-20 років, не має бути змінений взагалі. Ну, якась стабільність тоді має бути, так? Бо інакше тут ми будемо постійно в такому в процесі перманентних змін тої Конституції. А Конституція – це основний закон держави, основний закон суспільства. Це є такий собі суспільний договір між нами і державою, між суспільством і державою. Тобто це основа, це основна така притаманна фундаментальна характеристика держави. Це не є якась така, скажімо, там неважлива річ, як іноді може здатися, так, щось таке неважливе, щось таке там, якісь такі папереці, які там якась брошурка там десь висить на вітрині або десь в державних органах і там час від часу, як це дає можливість там звернутися. От у нас є така Конституція, дуже гарна, дуже чудова, але як вона виконується, реалізується, це вже там нікого ніби не цікавить. Якраз так би не мало бути. Як ви думаєте, от в 96-му році нерозумно було б, для прикладу, взяти Конституцію країни, в якій ця Конституція вже діє роками, більше там десятки років, не змінюється, і от приблизно більш-менш адаптувати для реалій українських. Для прикладу, японська Конституція, яка, по суті, більше 60 років не зазнавала змін. Чи ні? Чи все-таки таким шляхом, як ми пішли і практично побудували власну Конституцію, це було правильно? Бачите, тут, здавалося б, це найпростіший спосіб – взяти те, що є в інших, і попробувати реалізувати в себе. Але Конституція – це основний закон держави, це закон, який регулює діяльність держави, суспільства і громадянина. Тобто тут для того, щоб діяло це все в такому вигляді, як діє в інших країнах, то треба не тільки текст Конституції запозичити звідти, але й такі самі характеристики, щоб мала і держава в особі відповідних державних органів, і суспільство, і люди.
А якщо і одне, і друге, і третє інше, то формально перенісши текст з якоїсь країни сюди, він не буде повністю реалізований так, як він реалізований там. Ну, з того часу я, наприклад, чув такий цікавий випадок, коли на один з островів були переселені десь в Північній Америці, значить, колишні раби, як правило, темношкірі, так, і от їм було запропоновано певний варіант устрою, ну, такий собі аналог Конституції, так, і навчено їх от жити саме таким чином, значить, в умовах там правової держави, розподілу влад, все. І їх там залишили на певний час. Через кілька років, коли туди повернулися, виявилося, що вони вернулися до рабовласницького владу. Тобто, тут характеристика самого суспільства, самих людей, вона тут є також важливою. Тому що будь-який ідеальний текст Конституції, його можна нівелювати його невиконанням, ігноруванням і маніпулюванням його текстом, нормами і так далі. Зрозуміло. Дуже вам дякую за сьогоднішню розмову. Наша програма, на жаль, завершується, але я дякую, що ви завітали до нас у гості. А глядачам нагадую, це був Тарас Цимбалістий, доцент кафедри конституційного, адміністративного та фінансового права Тернопільського національного економічного університету. Я дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі «Інтаба».